У Львові до Вірменської церкви люди постійно несуть квіти і лампадки. У такий спосіб містяни вшановують пам'ять загиблого сьогодні Сергія Нігояна, вірменина за національністю. Львів'яни, які їдуть повз, зупиняються помолитися, багато хто не стримує сліз. На стіні церкви прикріпили світлину загиблого, поряд вірш Івана Франка «Беркут». Завтра у Львові оголошено жалобу за убитими.